Шановні перевізники, що змусило мене до вас звернутися? Змусило мене до вас звернутися та ситуація, яка на сьогодні склалася в нашому місті. На жаль, 30 років тому, кожну другу сім'ю спіткало лихо. Наші ліквідатори, наші місцеві жителі були підняті по тривозі, були відправлені на ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В нашому місті їх в 2011 році проживало майже 1200 чоловік. Це люди першої, другої категорії. На сьогодні, на жаль, нас залишилася половина. Це 775 чоловік. І мене дуже вразило те, що ви відмовили нам в перевізці цієї пільгової категорії кожного дня. Згадайте, що трапилося в ті далекі роки. Згадайте, яким зусиллям і якою втратою здоров'я далася нам та трагедія. На сьогодні наші ліквідатори хворіють. Більшість із 775 чоловік не виходять з домівок. Люди хворіють на онкозахворювання, люди хворіють на нижні кінцівки, люди погано пересуваються, тобто вони не користуються транспортними перевезеннями. Люди хворіють сердечно-судинними захворюваннями. 2016 рік, згідно указу президента, є роком вшанування чорнобильців. Тому я звертаюся до вас. Давайте будемо вшановувати і будемо пам'ятати про цих людей, коли вони ще живі. Будемо віддавати їм шану і пошану. Будемо трішечки до них краще відноситися. Давайте будемо до цих людей, поки вони живі, відноситься з повагою, відноситься з увагою, починаючи з перевезення і закінчуючи вашим відношенням до них. Не треба нас згадувати два рази на рік біля пам'ятника. Не треба нам говорити гарні слова в той час, коли ви з такою неповагою до нас відноситесь. Тому я ще раз вас прошу, будь ласка, перегляньте свої погляди. І включіть до перевезення кожен день пільгову категорію чорнобильців, яких так, на жаль, мало залишилося в нашому місті.